Мої колеги вас вже так поступово довели до сьогоднішньої моєї теми. Ми сьогодні будемо говорити про так називаємо довге 19 століття. Так розпочинає 7-й рік курсу з історії України викладачка Ольга Тархова. Я буду лише давати два таких якби уроки, ну дві теми, це в нас по годині ми працюємо так. От, і якраз 19 століття, отак вирішила поділити, якби буде перша половина, друга половина. Дуже мотивована аудиторія, дуже всім цікавляться, багато запитань. Тобто люди, ну це свідомо, пішли на те, щоб вивчати не тільки мову, але й історію України. Слухачка курсів з історії України Дар'я приїхала до рідного Хмельницького з Одеси, де жила 12 років. Вона – одна з ініціаторів проведення курсу з історії України в Хмельницькому, розповідає Дар'я. Я взагалі сама подала прошення до міської ради для того, щоб вони організували курси з історії України, тому що я вважаю, що це дуже важливо для нас вивчати історію. Я теж її, звісно, вивчала в школі, але ці знання вже підзабулись. Хмельничанка Катерина Масловська відвідує курси з історії України з першого заняття. Коли побачили в нашій місцевій хмельницькій групі, що будуть проводити такі заняття, вирішили, що треба піти, треба дізнаватися, більше нагадати те, що ти забув, можливо, якісь нові сторінки для себе відкрити. І так воно дійсно відбулося. У нас більшість тут переселенці. Ось, хмельничан мало. Ти на занятті слухаєш, які вони задають питання, і ти розумієш, що вони багато чого не знали, якби нам здавалось елементарних речей. 79-річна Марія Лівна з Харкова вперше на курсах з історії України. Я дуже інтересуюся. Я прочитала тут Переяславську раду. Завжди цікавилася історією. Я дуже не згодна з тим, що тут перекрутили росіяни всю історію. Я хочу добитися істини. Головна спеціалістка Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Наталія Солтес розповідає, що ідею організації курсів з історії України їм запропонували внутрішньо переміщені громадяни. В них виникла потреба вивчати історію України по-новому, переосмислювати, проаналізувати. Ці курси стартували спочатку така форма очна в аудиторії з 19 квітня, і ось 26-го приєдналася дистанційна форма. За словами Наталії Солтес, більше 60 людей зареєструвались на очну форму і майже 500 – на дистанційну. Ми їх, хто на дистанційну, поділили по групах, щоб було краще, зручніше працювати, а хто на очну, то приходять люди на один час в аудиторію, працюють курси на базі 17-го ліцею. Тут все прораховано, тут і забезпечення є технікою, і в разі повітряної тривоги є і укриття для необхідності, щоб скористатися. Уроки очних курсів проводяться тричі на тиждень, каже Наталія Солтес. Понеділок, середа, п'ятниця, по годині триває заняття. Дистанційна форма двічі на тиждень, вівторок, четвер теж по годині, але там працюють дві групи, тобто виходить, що в день два заняття для викладача курсів. У нас на теми міняються лектори, тому що кожен лектор вибрав період один певний в історії, і він його висвітлює перед слухачами курсів. Останній очний урок курсу запланований на 3 червня, дистанційний – на 6. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.